Російські удари знову сколихнули українські міста вночі. Після оголошення повітряної тривоги вибухи чули в Одещині, Харківщині та Сумщині. В повітряних силах повідомляли про запуск шахедів та ракет. В останньому регіоні є постраждалі та багато загиблих. Не обійшлось без детонацій і в прифронтових районах. Тож, як усе минулося? Про це говоримо далі. Вітаю вас на каналі «Січас». Прошу підписатися прямо зараз і до справи. Група шахедів уночі прямувала до столиці. Повітряні сили повідомляли про роботу ППО ще на підходах до Києва. Поки МВА уточнили, що вдалося знищити приблизно півтора десятка російських. Зафіксовано падіння уламків в Оболонському районі столиці, внаслідок чого було пошкоджено нежитлове приміщення. Але обійшлося без постраждалих. Це вже 10-та повітряна атака на Київ з початку вересня. Росіяни знову атакували Харків. Влучили по Київському районі міста. Внаслідок обстрілу пошкоджено 16 будинків та вибиті вікна в закладі освіти. Постраждав 73-річний чоловік. Без наслідків не обійшлось на Куп'янщині. В селі Новоосиновому пошкоджено 2 приватних будинки та 2 господарські будівлі. Постраждали 2 літніх людей. Також прилетіло по селі Ківшарівка. Тут стався обстріл 5-поверхового житлового будинку. Постраждала жінка 43 років. Ще одна жінка постраждала в селі Курилівка. Одна людина загинула у Новому та 14 зазнали поранень на Донеччині. Від російських обстрілів протягом доби повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Поранені жителі у Добропіллі, Костянтинівці, Слов'янському, Мирнограді. Майже 500 ударів загарбники завдали по Запорізькій області. Вони застосовували БПЛА, РСЗВ та артилерію. Кілька разів були авіаційні удари. Не залишають у спокої Нікопольщину в Дніпропетровській області. З важкої артилерії обстріляв Марганець. Про це повідомив глава Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Поранені 2 чоловіка. Зайнялися приватний будинок і літня кухня. Рятувальники вогонь приборкали. Загалом пошкоджені 7 осель, 5 господарських споруд та парник. Понівечені лінії електропередач і газогони. Також у Кривому Розі тривають аварійно-рятувальні роботи. Надзвичайники продовжують розбирати завали адмінбудівлі. Вже виявили тіло чоловіка. Російська атака забрала життя 4 людей. Загалом над регіоном знищили ракету і 3 шахеди. Тепер щодо Одещини. Тут, унаслідок нічної ракетної атаки у Білгород-Дністровському районі, відбулося займання та часткове руйнування бази відпочинку. Також вигоріли 2 поруч припарковані легкові автівки. Пожежу ліквідували на загальній площі 600 метрів квадратних, повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Загиблих та поранених немає. Гатило і по Херсонщині. РФ Франції вдарила з авіації по одному з населених пунктів Хмелівської громади на Херсонщині. Рятувальники звільнили з-під завалів 68-річну жінку. Її ушпиталили із численними травмами. Роботу ППО фіксували на Миколаївщині. Відомо, що ворог кабом атакував Баштанський район та 15 разів обстрілював FPV-дронами Куцурубську громаду. Травмованих немає. Дуже важкий та трагічний ранок в Сумах. Противник завдав удару по місту, є влучання, а внаслідок низка загиблих. Прилетіло по центральній 5-й лікарні міста. На момент вибухів в медичній установі було 86 пацієнтів, з них 15 маломобільних та 38 працівників, повідомила прокуратура. Люди просто лежать на вулиці мертві. Зараз в епіцентрі вибуху, просто поруч з нами. Щойно відбувся повторний приліт по місцю падіння в центральну лікарню, 5-ту лікарню. Прилетів повторно шахет зараз за моєю спиною під центр вибуху. Ми чудом вижили, оскільки зайшли в під'їзд. Зараз лунає тривога. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що внаслідок першого обстрілу загинула одна людина, зазнали руйнування перекриття декількох поверхів лікарні. Розпочалася евакуація пацієнтів та персоналу. Тоді ж ворог знову наніс удар. Відомо про вже 7 загиблих і 12 тяжко поранених. Триває розбір завалів, всі оперативні служби на місці. Українським оборонцям неба вдалося збити 69 шахедів та 2 керовані авіаційні ракети. Ще доля 2 ракет «Іскандер» невідома. ППО працювала в 13 областях.
Досі залишається небезпека з Чорного моря, де знаходяться три ворожих кораблі, два з яких є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 8 ракет. Тож тримаємо руку на пульсі, слідкуємо за перебігом подій, аби не пропустити оновлень, тисніть на кнопку підписки та дзвінка. Не прощаюся, побачимося у наступному випуску. Є жертви та поранені. Росіяни вдарили шахедами по місту Ізмаїл. На Кривий Ріг окупанти запустили ракети. Є постраждалі, в тому числі діти на Херсонщині. Все, що відомо на цю мить про наслідки атак, ми зібрали у цьому випуску, тому раджу одразу підписатися і починаємо. Трагедія на Одещині. Окупаційні війська під ранок 27 вересня влаштували терор у місті Ізмаїл. Вороги масово наударили по місту, запустили ударні безпілотники. Робота сил протиповітряної оборони тривала довго і напружено. На жаль, не всі цілі вдалося знешкодити без наслідків. Через атаку троє людей загинули. Це дві жінки 90 та 69 років та 73-літній чоловік. Ще 11 людей, у тому числі дитина, поранені. Такими є дані глави ОВА Олега Кіпера станом на 8 ранку. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, дворові будівлі, будинки та автомобілі. Близько 9-ї години у місті Кривий Ріг пролунав вибух. Його підтвердив керівник Дніпропетровщини Сергій Лисак. І, як з'ясувалося, противник поцілив ракетою у будівлю районного управління поліції. Сама конструкція потрощена, пошкоджені й сусідні приватні будинки. На жаль, є дані про загиблих. Під завалами знайшли тіло жінки. Надзвичайники також повідомили про 5 постраждалих. Станом на 12.21 двоє госпіталізованих, троє потерпілих будуть оговтуватися вдома. Як містянам можна отримати допомогу, пояснив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Почуймо. Штаб допомоги людям розгортається на площі Визволення 2. Це будівля нархозу, зараз КНЕУ називається. Значить, там буде все необхідне: дошка, ОСБ, комунальні бригади, плівка і так далі. Інша інформація потім. Рятувальні роботи тривають, шукають під завалами, можливо, ще більше людей. Крім того, цієї ночі лихо накоїли росіян у самому обласному центрі. По Дніпру було завдано ракетного удару. Є руйнування на території промислового об'єкту, виникла пожежа. На щастя, люди не постраждали. Так само під покровом темноти над Запоріжжям нависала загроза застосування балістичного озброєння. Місцеві чули вибухи, з чим саме вони були пов'язані, не уточнено. Але загалом по регіону впродовж доби окупанти завдали 362 удари. Надійшло 99 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі вціліли. Харківщина у вогні. Ці 24 години були непростими для мешканців самого Харкова. Унаслідок обстрілу КАП пошкоджені 3 будинки та автівка. Постраждали 3 жінки та 2 чоловіків. Обстріляли бойовики населені пункти Безроки, Продянка, Ківшарівка, Куп'янськ, Вузловий. В останньому постраждав чоловік 77 років. Уранці вороги атакували Херсон. У Дніпровському районі міста постраждав 47-річний чоловік. Він дістав вибухову травму та поранення голови. А на цих фото – інгулець Дарівської громади після ударів російської авіації. Постраждали 4 людей, серед них 2 – це діти. Працювали сили ППО цієї ночі і на Миколаївщині, а загалом знищено 24 ударних БПЛА із 32. Один безпілотник увійшов у повітряний простір Румунії, сусіди навіть оголошували повітряну тривогу, і ще один ворожий дрон локаційно втрачено. Не припиняються напади і на Сумщину. У центрі селища Краснопілля влучив ударний безпілотник. У результаті вибуху будинок майже зруйнований. І щонайменше 3 сусідні доми пошкоджені. Зважаючи на постійні удари, експерти вже роблять прогнози на зиму, яка насувається. Через російський терор по українській енергосистемі холодний сезон стане найгіршим у сучасній історії країни. Про таке пише видання «The Washington Post».
Далі зацитую. Найкращий сценарій на зиму передбачає відсутність світла по 4 години на добу. Але є і значно гірші сценарії, які передбачають відключення світла по 20 годин на добу і лише по 4 години зі світлом. Йдеться у матеріалі.